У зв'язку з початком весняно-літнього періоду активізуються кліщі. Під час відпочинку на природі або протягом прогулянки у парку треба бути уважним і пам'ятати про свою безпеку. Кліщі – це такі неприємні істоти, які супроводжують нас все життя, але сама висока активність у них із кінця квітня до початку, з кінця квітня – початок травня і аж до вересня-жовтня. Укус цієї тваринки здатен спровокувати небезпечні інфекції. Найпоширеніша на Закарпатті – бореліоз. Але бореліоз – це досить часте інфекційне захворювання, яке у нас зустрічається і досить серйозне, тому що воно все ж таки уражає і шкіру, і нервову систему, і серцево-судинну систему. Тому і нерідко воно набуває хронічного перебігу. Термінова профілактика бореліозу – це вживання одноразового антибактеріального препарату. Кліщі присмоктуються до шкіри людини не лише під час перебування на природі. Вони можуть уражати і у місті – у парках, скверах та на садово-городніх ділянках. Кліщі в основному живуть в кущах і в високій траві. Це хибна думка, що вони падають на голову з дерев. Тобто кліщі нас підстерігають знизу і старатися не ходити по таких стежках з високотрав'ям і там, де є кущі. Найважливіше – це якомога швидше видалити кліща. Не шукати годинами спеціальний інструмент, якісь петельки, якісь хірургічні, або не шукати хірургічний кабінет, кудись їхати. Маємо видалити кліща як можна швидше. Видаляти його потрібно, як уже получиться, або ниткою, або голкою, але видаляти, або марлічкою його взяти, але видаляти його треба за носик ближче до того місця, де він причепився. Не роздавлювати кліща ні в якому випадку, тому що все, що в нього є в шлунку, ми можемо видавити вранку. Тобто не за черевце, а видаляти його за носик. Як вберегтися від укусів кліщів, розповідає лікар-інфекціоніст. Потрібно оглядати один другого, буквально кожні 2-3 години. Якщо багато кліщів, то може і що півгодини, що годину оглядати, щоб зняти того кліща. Все ж таки, коли ми виходимо на природу, особливо дітям, ми самі собі бажано одягати довгі рукави і довгі штани. І в тих місцях, де є багато кліщів, навіть можна зачепити резинками, і одяг є з резинками, з манжетами. Якщо все ж таки укусу кліща уникнути не вдалося, то необхідно одразу ж звернутися до спеціаліста.